Шановні колеги, до вашої уваги брифінг щодо невідкладних заходів з забезпечення обороноздатності країни. Слово секретарю РНБО. Вітаю, колеги. 5 листопада 2022 року відбулося засідання Ставки Верховного командувача, на якій, керуючись законами України від 6 грудня 1991 року номер 1932 про оборону України та від 12 травня 2015 року номер 389 про правовий режим воєнного стану, на виконання рішення Ставки Верховного командувача у зв'язку з військовою необхідністю відповідно до закону України від 17 травня 2012 року номер 4765 про передачу майна в умовах воєнного та чи стану було прийнято рішення про відчуження у власній державі активів стратегічно важливих підприємств держави. 6.11 відбулося відчуження активів стратегічно важливих об'єктів, серед яких «Моторсіч», «Запорожтрансформатор», «Автокрас», «Укрнафта», «Укртатнафта». Вилучені активи набули статусу військового майна, їх управління передано Міністерству оборони України. По завершенню військового стану, відповідно до вимог закону, вказані активи можуть бути повернуті власникам або відповідним відшкодуванням їхньої вартості. Слово міністру оборони. Ну, я вже коротко додам, тому що Олексій Мячеславович основне вже вас повідомив, що станом на сьогоднішній день від імені держави в інтересах Збройних сил України і всього сектору безпеки і оборони здійснювати управління цими активами по п'ятьох зазначених підприємствах буде здійснювати Міністерство оборони України для того, щоб забезпечити нагальні потреби Збройних сил України і всього іншого частини сектору безпеки і оборони. Це дуже важливі аспекти по кожному з тих п'яти підприємств. Тому це і починаючи від забезпечення паливно-мастильними матеріалами Збройних сил України, це відновлення і ремонт військової техніки і озброєння, і всі решта пов'язані з тим, щоб наша з вами відсіч збройної агресії Російської Федерації була максимально ефективною. Дякую. Прем'єр-міністр України. Шановні українці, шановні колеги, отже, акції п'ятьох підприємств «Укрнафта», «Укртатнафта», «Запоріжжя-трансформатор», «Автокрас», «Моторсіч» прирівняні і стали військовим майном, перейшли в управління до Міністерства оборони. Станом на сьогоднішній день акції цих п'ятьох підприємств примусово відчужені у власність держави, і юридично відповідне відчуження відбулось абсолютно виключно в межах норм діючого законодавства. Ці п'ять підприємств, повторю, управляються і мають забезпечувати в повній мірі потреби нашої країни у оборонні потреби нашої країни у військовий час. Підприємства стратегічно важливі, виробляють продукцію, яка критично необхідна для потреб оборони і потреб наших збройних сил, нашої армії, а також енергетичного сектору, який сьогодні також знаходиться під захистом Збройних сил України. Ці підприємства мають працювати 24/7 для потреб оборони держави. Ми говоримо про переведення економіки на військові рейки. Це одна з частин цієї стратегії. Відповідно, ці підприємства, які працюють, продовжать працювати. Хочу запевнити колективи працюючих підприємств в тому, що жодних змін в роботі підприємств не відбудеться, лише буде більше замовлень, буде більше гарантій від держави стосовно роботи і виробництва вашої продукції. Стосовно тих підприємств, які не працювали на сьогоднішній день, ми потребуємо продукції цих підприємств, робота цих підприємств буде відновлена, трудові колективи будуть повертатись до роботи і потенціал, технічний потенціал цих підприємств буде використовуватись абсолютно повністю з точки зору, повторю, інтеграції в економіку, на військових рейках і замовлень держави, виробництва. Тому колективи можуть працювати себе впевнено з точки зору забезпечення роботи. Дякую. А скажіть, будь ласка, хто буде призначений, як буде механізм призначення керівників цих підприємств найближчим часом? Чи буде це збори акціонерів, проведені чергові призначення, чи ваш наказ? Це все відбулося, загальні збори акціонерів відбулися, а сформовані наглядові ради, і вже відповідно до закону, по стандарти корпоративного управління, ці наглядові ради будуть призначати поточний менеджмент, тобто виконавчих там керівників і так далі, для того, щоб робота підприємств не зупинилася, продовжувала працювати, як сказав прем'єр-міністр Денис Анатолійович, а ті, які сьогодні не працюють, відновили свою роботу.
Дякую, Блумберг, будь ласка. Дякую, Сафронова Леся, Блумберг. Таке уточнення. Чи правильно ми зрозуміли, що це не націоналізація в чистому вигляді підприємств, і це виключно як ну, так, тимчасовий захід на час воєнного стану, да? Колеги, якщо дехто забув, я хочу нагадати, з 24 лютого країна знаходиться фактично в військовому стані. Для забезпечення потреб, от які необхідні для надання відсічі країні-агресору, згідно законодавства, яке існує на території нашої країни, ми маємо право приймати і зобов'язані приймати відповідні рішення. І останнє запитання ваше, будь ласка. Так, так, ви. Макс Гундер, Reuters. Чи передбачається подальші націоналізації активів інших компаній? Це буде залежати від того, наскільки вони будуть впливати на той стан, в якому буде знаходитися наша держава. Але це не націоналізація, не плутайте, не беріть цей термін, це не є націоналізація. Це прямо вилучення майна під час воєнного стану. Це абсолютно різні правові форми. Не кажіть націоналізацію, буде помилково потім сприйняття суспільства. Вилучення для військових потреб, термін юридичний. Можливо, буде ще далі, так? Добре, і ваше запитання останнє. Можна ще, які будуть строки в рамках переведення економіки на війні рейки? Ну, тут насправді на сьогоднішній день економіка вже працює на військових рейках. Ті кроки, які будуть відбуватись в майбутньому, вони будуть відбуватись вже по мірі необхідності, ймовірно, або не знаю, там, від вилучення майна для військових потреб, до додаткових державних замовлень відповідно для сектору безпеки і оборони нашої країни. Тобто різноманітні можуть бути кроки. Я зараз не буду перераховувати всі, і тут не хочу наголоси якісь ставити, але фактично зараз вже відбулось переведення.